кожна лялька-мотанка має завдання та виконує свою роль, навіть якщо вона не обрядова, розповідає лялькарка Оксана Боймістер. Зокрема, іграшка «Зайчик на пальчик», яку в давнину виготовляла з маминої тканини. І дитина її одягала на пальчик, на мізинчик і ховала в кулачок. Тканина мала на собі аромат мами, і дитина підсвідомо відчувала, мама завжди з нею. Ця лялечка, вона також захищала дитину від страхів. Для захисту від хвороб наші предки виготовляли лялечку-травницю, яку наповнювали різнотрав'ям, каже лялькарка. Туди розміщувалися ароматні трави, які, якщо там було багато м'яти, то вона заспокоювала. Якщо там була полин, то вона очищала дім від всяких мікробів. Робити ляльку треба тільки з гарним настроєм. Це основне правило всіх лялькарок, каже Оксана Боймістер. Велике значення для неї має лялечка-ведучка, тобто лялька про взаємозв'язок поколінь, про передачу знань з покоління в покоління. Ця лялечка, маленька дівчинка, знаходиться на ручці, яку тримає мама. А якщо розібрати цю лялечку, то це лялечка одне нескінченне поле, одне нескінченне коло. Тобто це перетікання знань з роду в рід. Я цю лялечку робила як запит на те, щоб мені Всесвіт послав вчителя, який би дав відповідь мені на певні запитання, які були актуальні на даному етапі. І я отримала те, власне, що я хотіла. Енергію в собі несе трипільська лялька-мотанка, яка виготовлена на основі скрутки, а в основі голови закручена спіраль, каже майстриня. Це перша лялечка, для якої я знайшла домашнє домоткане полотно. І ось тут все абсолютно натуральне. Домоткане полотно конопляне, старі рядна, вони також домашні, вони виготовлені абсолютно вручну. Тобто тут не тільки ножниць не використовано, а матеріал прийшов з бабусиної скрині на розкриття глибинної внутрішньої жіночої суті. За її словами, якщо ляльки виготовляють на певний запит, то після його реалізації ляльку-мотанку варто відпустити, дякуючи за виконане завдання. Зазвичай відпускають як? Їх просто розшивають або спалюють. Це знову ж таки про психологічну готовність прийняти і про психологічну готовність відпустити, а не займатися тим от накопиченням всього зайвого і непотрібного. Воно було, воно виконало свою місію, виконало свою роль, подякувати і відпустити, можливо, комусь десь ця енергія буде потрібна більше, ніж тобі в даний момент. Родзинка колекції майстрині Оксани Боймістер – авторська лялька-мотанка на мисто роду. Складається вона з 15 лялечок різного розміру. Ми знаємо, що на нас мають вплив наші предки до 7-го коліна, і на кожне покоління виготовлялася лялечка. Найбільша лялечка виготовлялася, власне, для тебе, для себе. Ти пропрацьовувала себе і свої питання з родом. І далі йшли лялечки з лівої сторони на рід матері, з правої сторони на рід батька, і на кожне покоління одна лялечка, від найбільшої до найменшої. В кожному поколінні виходить 126 предків наших, і 126 предків дають нам свою силу. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.